Здравствуйте, з вами в програмі онлайн-події третього сектору. Я ведучий Сергій Сухобойченко, Інститут розвитку креативних технологій і мас-медіа. І сьогодні, в такий чудесний день, день влюблених, з нами на встречі в прямому ефірі телерадіокомпанії «Маріон». З нами Руслан Синельников із міста Київ і Юлія Гончар із міста Черкаси. Два известных писателя на тему любви, я так понимаю. Все эвпатрицы могут нам позвонить 27778. Кто пожелает присоединиться через интернет, стоит всего лишь нам отправить вашу Gmail-почту, и мы вас выведем в эфир. И, ну, если, конечно, захотим. И эта программа у нас разработана совместно с телерадиокомпанией «Марион» и общественными организациями Украины, а наш партнер – общественная организация «Громадский простір». Так, и я передаю слово Юлії Гончар, город Черкаси, писательница. Доброго дня, дякую, що запросили нас на цю зустріч. Справді, в такий день, такий вечір хочеться поговорити про кохання і поговорити з людьми, які займаються цим, підходять до цього філософськи, адже це таке філософське поняття, про яке кожен думає і бачить його по-своєму. Тому, власне, сьогодні в цій зустрічі з нами буде ще Руслан Синельников, який є філософом за освітою і філософом таким по життю. Добрий день, Руслане. Представтесь, будь ласка, бо у вас дуже багато посад, і я боюся щось напутати. Доброго дня. Сьогодні я виступаю в позиції координатора молодіжно-ресурсного центру, а крім того, я ще очолюю Український незалежний фонд інноваційного розвитку. Якщо трошки... Голосніше. Да, трошки голосніше, так. Очолюю Український незалежний фонд інноваційного розвитку та громадську ініціативу «Воля». Угу. Дуже приємно, Руслане. Я знаю... Я ж не помилилася насправді, так? Ви філософ за освітою, і крім того, маєте свої такі філософські концепції. Мені цікаво, і думаю, нашим глядачам теж буде цікаво дізнатися, що ж ви вважаєте коханням, що таке для вас справжнє кохання? Ну, можемо говорити відразу просто, що більшість людей не розуміє, що таке кохання, а намагається потрапити в, скажімо так, ілюзорні визначення кохання, які нам нав'язані, ну, діючою цивілізацією чи діючою культурою. Тому що, по великому рахунку, справжнє кохання – це безумовне кохання. Коли ви любите людину, не очікуючи її зміни, тобто ви не намагаєтесь її змінити, ви приймаєте і світ, і людей такими, як вони є. Дякую, Руслане. Отже, безумовне кохання. Тобто, ви маєте на увазі, що ми нічого не очікуємо від наших партнерів? Ви розумієте, більшість людей, які розчаровуються або якимось чином не досягають успіху в своїх стосунках, вони надають своїм партнерам якісь або занадто великі вимоги, або не розуміють, що можна було б в цих стосунках поправити. Через це в них виникає велика кількість різних суперечок і непорозумінь. Я ж кажу про те, що справжнє кохання, воно не вимагає якихось вимог до партнера, воно в першу чергу ставить вимоги до себе. Скажіть, будь ласка, от ви як філософ, напевно, читали багато книг, можливо, хтось із філософів, його погляди на кохання, на почуття людей, на взаємовідносини між жінками, чоловіками, чиї тексти є вам найближчими, кого б ви порадили почитати? Ну, я хочу сказати, що всі відомі філософські системи і всі взагалі духовні вчення людства, вони так чи інакше зачіпають тему любові чи кохання. Ви можете переглянути всі, скажімо так, відомі, які до нас дійшли духовні вчення, і ви побачите, що і в Біблії, і в Корані, і в Ведах, і скажімо так, в сучасних якихось вченнях, які вже не у класичних релігійних вченнях, скрізь тема кохання, тема любові, вона проходить головною темою. І можна сказати про те, що взагалі люди приходять в цей світ тільки з метою навчитися по-справжньому любити. Це те, що є корінним взагалі питанням життя людей. А що ж буде з тими людьми, які не навчилися любити протягом життя? Знову ж таки, різні філософські системи і релігійні вчення відповідають на це кожна по-своєму. Хтось відправляє людей в пекло, хтось відправляє людей на нове народження, хтось продовжує блукати в примарах ілюзії,
тобто в сансарі, да, в майі. Хтось взагалі каже, що цей досвід, який ви не набули, ви змушені по-любому набути, тому що ви є божественною частиною. Через те, які б не були вчення, всі вони зводяться все-таки до розвитку любові в собі. Ну, тобто в пеклі є окремий казан для тих, хто не навчився любити протягом життя, я так розумію? Ну, ви розумієте, в пекло попадають, як правило, ті люди, які не знають, що таке любов, і не розвивають її в собі. Ну, можна почути часто нарікання, коли люди говорять, що вони би хотіли когось любити, але там немає належних партнерів, або вони не можуть зустріти, або все трапляється на ті люди. Ну, і тому вони би ніби й не проти, але таке життя, що їм нічого путнього не трапляється. Як би ви відповіли таким людям? Я думаю, що починати завжди треба з себе. Якщо ви змогли полюбити себе, якщо ви зрозуміли, хто ви насправді, то вже після цього ви можете, оволодівши собою, оволодівши своїм, ну скажімо так, в першу чергу, своїм духом, своїм тілом, можете починати пробувати розуміти і любити світ. В нас же, в першу чергу, є головною проблемою те, що люди не розуміють, хто вони є. І від цього їхня любов складається як любов двох неусвідомлених космічних об'єктів. Дякую. Стосунки, як ви розумієте, ці стосунки можна, ну, розглядати в шести іпостасях. Там, любов батьків до дітей, любов до батьківщини, любов до чоловіка до жінки. Є різні стосунки, різні види любові. Да? Але більшість людей, будучи неусвідомленими, вони не можуть навіть себе зрозуміти і прийняти, як їм можна зрозуміти ближнього. Дуже дякую. Хочу сказати, що до нашої розмови приєднався пан Олег. Пан Олег є письменником. Скажіть, будь ласка, кілька слів про себе і про те, яке місце любов займає в вашому житті та у вашій творчості. Ну, наверное, писатель — это все-таки чересчур, все равно слишком громко. Был у меня такой опыт в моей жизни. Я печатался, ну, немножко издавался. Ну, в моей жизни любовь занимает большое место, очень большое место. Если учесть, что у меня большая часть стихов, наверное, большая, по крайней мере, самая основная из тех стихов, которые у меня были, это как раз-таки была любовная лирика. Ну, ну что еще может писать парень там в 17, 18, 20, даже в 25 лет? Вот. А любовь, наверное, это единственная движущая сила во Вселенной. Ну, после лени. Вот. Если бы я не влюбился в свою жену, у меня не было бы замечательного сына. Если бы у меня не было бы замечательного сына, в моей жизни не было бы 90% радости и вообще смысла моей жизни как таковой. Наверное, так, самый идеальный вариант. Точнее, даже не идеальный, а где-то приближенный к истине. Потому что, по моему глубокому убеждению, дать определение любви невозможно. Мы можем бесконечно ходить рядом с ней. И только догадываться, только ощущать, что же она такое на самом деле. Может быть, поэтому ей действительно такое большое внимание и уделяет религия. Потому что вере тоже нельзя дать определение, ее можно только почувствовать. Дякую. Ну, такое вот мнение. Дякую за вашу думку. У мене в продовження цього таке філософське питання. Говорили, що багато поезій було написано. І часто причина до таких поезій буває, так би мовити, нерозділене, нещасливе кохання. Звідси таке запитання, чому, якщо любов таке прекрасне почуття, чому існує тоді це нерозділене кохання? Пане Руслане, з філософської точки зору. Це питання, так? Так, з філософського погляду. Я взагалі вважаю, що нерозділене кохання – це просто ілюзія несприйняття свого другого «я». Тому що, по великому рахунку, якщо ми розуміємо, що всі ми одне, тобто всі ми є частинки великого потужного світового духу, які є втілені в окремі тіла. І коли ми, скажімо так, розуміємо, що між чоловіком і жінкою, якоюсь парою, відбулося непорозуміння, ми, в принципі, повинні давати собі відповідь, чому хтось із них не пішов на зустріч один одному, чому вони є, ну, чому в них є протиріччя, чому вони протиставили один одному. І тут, в першу чергу, всі, скажімо, видатні духовні вчення кажуть про те, що причину треба шукати в собі.
Тобто треба більше пізнавати себе, так? І любити себе в першу чергу. Можливо, якась маленька зміна себе приведе до того, що твій партнер або твоя, ну скажімо так, інша половинка набагато легше тебе зрозуміють і приймуть. Дякую. І ми сьогодні говоримо про любов не просто так, а тому, що сьогодні 14 лютого, День Святого Валентина, День усіх закоханих. Звідси до мене до вас таке запитання. Як ви відноситесь до цього свята? Чи ви святкуєте його, пане Олеже? Да. Скажем так, празднуем. Нам только дай повод попраздновать что-нибудь, тем более День Любви. Вот. Есть, конечно, и христианские, имеется в виду наши православные праздники, тоже очень похожие. То есть, например, святые... Петр и Феврония. Тоже, в общем-то, история любви, причем потрясающая, сложная. Но они гораздо менее у нас распространены. У нас у всех на слуху все-таки День Святого Валентина. И в частности, ну, поскольку я работаю с детьми, и с детьми проводилось мероприятие по этому поводу. Ходили по городу, раздавали людям валентинки и улыбки. Ну и первым делом, естественно, что? Первым делом проснулся, когда чуть-чуть пришел в себя. После того, как проснулся, а это для меня процесс очень сложный, естественно, поцеловал и поздравил жену. А скажите, не могли б ви трішечки про це свято наше православне розказати, бо, можливо, не всі глядачі знають цю історію? Я достаточно слабо сам в этом разбираюсь. Я очень давно читал эту историю. Тем не менее, я помню, что, собственно говоря, насколько я помню, благодаря любви пришло и исцеление, и, собственно говоря, приход в веру. То есть там несколько иная история. Там не венчание в тайне. Там именно история духовного подвига. Несколько иная история. Ну, насправді, я думаю, що таких історій є дуже багато, і, напевно, кожен з нас може поділитися такими історіями. Пане Руслане, як ви гадаєте, чи потрібно якісь такі історії для того, щоб святкувати, чи, можливо, ми можемо щодень думати, говорити про любов, відчувати її? Ну, по-перше, було першим питанням про День Святого Валентина. Так. Все ж таки, ну, це свято для нас запозичене з католицьких країн. Україна до нього, ну, не має як такого прямого визначення і відношення. І через те, мені здається, що це просто може бути як одне із, ну, свят сусідніх релігійних католицьких країн. Але, ну, святкувати його чи ні, може приймати кожна людина для себе. Для мене особисто немає якогось певного дня, яке можна назвати днем там всіх коханих або днем всіх закоханих. Якщо ти кохаєш, це завжди і постійно. Це не може бути так, що сьогодні я тебе один день на рік чи два дні на рік, ще на 8 березня я тебе буду кохати, а от вже 364 дні я не буду кохати, і через те кохання тільки буде в певні свята. Тому ми ж розуміємо, що не можна поділити, скажімо так, рік на певний день кохання чи не кохання. Через те я б не хотів би, щоб ми обманювалися тим, що тільки в один день треба кохати, а в інший не кохати. Давайте кохатися завжди, щодня любити не до одного, і цим ми будемо, ну, тільки наповнювати свої серця радістю. А мені ще кажеться, що, по суті діла, для нас, ну, для нас, це, по суті, превратилось в 8 марта. Ніхто не пам'ятає, з чого цей день починається на самом деле. Но такий класний день, коли можна воспользоваться случаєм і поздравить. Ні, лучше, звісно, без случая поздравить, просто так поздравить, тому що от оно захотілось. Ну, а тут еще и повод. Как-то, а когда есть повод, там уже можно подгадать тортик, валентинку, цветочки и так далее и тому подобное. Наверное, это так воспринимается именно с улыбкой и с удовольствием. Еще и потому, что есть все-таки ожидание праздника. Вот, не привыкли у нас влюбленные, в частности девушки, ожидать праздника каждый день. Наверное, хочется... А что там хочется? Мне бы, например, хотелось жутко. Но как-то мы, мужики, в этом плане тормозим, простите за жаргон. Извините нас, милые девушки, вот такие вот мы непробиваемые. Дякую. Я бачу також, що до нашої розмови приєднався Андрій Федосов. Андрій Федосов зараз проживає в місті Страсбург, Франція. І якщо він нас чує, Андрій, ви чуєте нас? Андрію?
Ну, поки буде налагоджувати зв'язок, я сподіваюся, що Андрій до нас приєднається і поділиться, чи святкує цей день у Страсбурзі, і як це відбувається, а ми продовжимо розмову про подарунки і привітання. Скажіть, будь ласка, а який подарунок такий, чи привітання до Дня Валентина від коханої людини вам, можливо, найбільше запам'ятатися? Это вопрос к кому? Це запитання до всіх. Я знаю, какой подарок мне запомнился, причем больше всего, и как раз таки он был абсолютно не приурочен ни к какому празднику. Моя жена долгое время занималась танцем живота, вот, и мне был подарен именно танец, мне персональный, то есть поставленный, знаете... Я до сих пор, наверное, не смогу найти слов и для того, чтобы передать ощущение избранности. Может быть, именно в этом ощущении избранности, в том, что ты единственный или единственная такая, на самом деле и есть самая суть подарка, самая суть праздника. Потому что когда ты избранный, когда ты единственный на весь мир, вот тогда ты действительно можешь перевернуть этот мир с ног на голову или с головы на ноги, уже как твоей любимой девушке захочется. Дякую за таку щирість. Пане Руслане, ви можете поділитися якимось таким прикладом? Ну, я хочу сказати, що якщо ти очікуєш подарунка і потім його раптом отримуєш чи не такий, чи не той, то, відповідно, може бути якесь розчарування. Я ніколи не очікую подарунків, і через те для мене будь-яка увага, будь-яке спілкування з коханою людиною – це вже є подарунок. І через те, розуміючи, як ти живеш тут і тепер, як ти можеш максимально віддати частинку тепла, частинку любові, частинку уваги, це є найбільший подарунок, який може дати кохана людина одна одній тут і тепер. Тому що може бути так, що саме сьогодні той момент, коли ви разом, а завтра невідомо, чи вже ви знову зустрінетесь. Тому потрібно цінувати кожну мить разом, так? Абсолютно. Ви зрозуміли? І я про це й кажу, що подарунком має бути кожна мить, коли ви разом, коли ви спілкуєтесь, коли ви думаєте один про одного і коли ви даруєте радість і насолоду. Це, мені здається, найбільший, найкращий подарунок, який можуть віддати двоє люблячих один одному. Дуже дякую. Тобто, принагідно хочеться побажати нашим слухачам і глядачам, щоб вони цінували одне одного, цінували кожну мить, яку вони поряд, так? Пам'ятали про кохання, яке в них є. Та чи буває так, що люди проживають все життя і не зустрічають цього почуття? Як ви гадаєте? І чому таке трапляється? Буває таке з людьми? Наверное, да. Но мне повезло. Ну, я не знаю, как сказать. Если посмотреть на статистику разводов, сухие цифры и так далее и тому подобное, наверное, бывает. Мне повезло. Я не могу сказать, что мы живем совершенно безоблачно, без проблем, без ссор, в конце концов. Но очень правильно сказано. Если каждый день он... Я не хочу сказать каждый день как последний. Я бы сказал, наверное, каждый день как единственный. Единственный, неповторимый, и... Ну, оно ведь так и действительно есть. Такого дня однозначно никогда больше не будет. И никогда до этого не было. Тогда, наверное, это та мечта, то, к чему нужно стремиться. Но если пара, то это двое. Если двое будут делать все, что они могут, все, что они считают нужным для того, чтобы это было... Для того, чтобы их пара жила, для того, чтобы они жили друг другу в удовольствии и счастье. Так, наверное, и будет. Да, жизнь вносит свои коррективы, тут как бы никуда не денешься. Но у нас всегда есть выбор. Мы пробуем. Да, мы ошибаемся. Господи, пока человек хотя бы просто научится любить и общаться с противоположным полом, очень часто столько воды, слез и чего угодно утекает. Ну, просто однажды, наверное, встретишь. В моей семье, у нас в традиции, вообще женились в лет 18-19, самое позднее. Я женился, простите, в 27. Все караулил. Я не прогадал.
Ще раз тобто, можу повторити. Чи правильно я вас зрозуміла, що для того, щоб були гарні відносини, треба над цим працювати, треба вчитися, треба щось для цього робити, бо само собою так не трапиться, аби все було гарно між людьми. І що б ви тоді порадили людям, які кохають одне одного, можливо, дали б якісь їм поради, такі життєвого вже досвіду, з досвіду закоханостей і кохання? Самий главний, взагалі, наверное, єдиний совет – це слухати друг друга. Второй совет, который можно дать, это говорить друг с другом. Если у тебя что-то тебе кажется неправильным, лучше скажи это, пока это не накипело. Если то, что ты не понимаешь, уже превратилось в ссору, вот это уже нехорошо, вот это проблема. А если ты что-то не понимаешь, спроси, тебе объяснят. Дякую, Руслан. Скажите, пожалуйста, вы еще бы порадовали? Ну, як ви розумієте, ще дуже давно відомо, що якщо ти чогось не розумієш, шукай причини в собі. Якщо в даний момент відбувається непорозуміння між чоловіком і жінкою, то винуваті двоє. Тому що один намагається нав'язати свою точку зору, інший так само протистояти їй своєю власною. Давайте кожен з вас виважиться, признається собі, на якому ґрунті ви відстоюєте свої точки зору, і чи це виходить з любові, чи це виходить від бажання довести своє я, довести, що хто з вас тут в даний момент в сім'ї там в стосунках головніший. Якщо ви все-таки виходите з любові, то ви завжди знайдете спільну точку зору, і хтось визнає, де можна знайти моменти, які вас поєднують, ніж моменти, які вас роз'єднують. Через те, шукаючи причини всіх конфліктів в собі, людина дуже легко може дійти до розуміння ближнього, до розуміння коханої людини, і будь-які суперечки, вони можуть бути зняті ще до етапу дуже бурних вияснення стосунків. Тому що, знаєте, у нас починається так, що хтось на когось не так глянув, а закінчується розбитими сковорідками там, і посудом на кухні. Через те, щоб такого не було, і розлучень, і будь-яких інших там непорозумінь, що я на нього сподівалася, він зовсім інший, або я думав, що вона така, а вона інша. Щоб не розчаровуватись в людях, не зачаровуйтесь ними. Дивіться на них такими, як вони є. Сприймайте їх в усіх їхніх якостях, і якщо ви можете чимось допомогти їхньому самовдосконаленню, то не нав'язливо допомагайте. А якщо не можете допомогти, то краще не заважайте, бо в кожного свій шлях і своє розуміння цього світу. А, вона не стирає мої носки. А, його носками можна рибу травити. Відповідно, починається, чому у нього такі носки. Можна було б йому підказати, що насправді спробуй їх попрати раніше, ніж вони почнуть стояти. Да, щоб їх з ног спілювати не прийшлось. Так. А у мене ще є, кстати, якраз таки в тему маленьке доповнення. Ведь самое большое количество ссор якраз таки получается из-за того, що люди друг друга не понимают. А, он что-то не делает, он меня не любит. А, она не так относится к каким-то там моим действиям, все, она меня не любит. А на самом деле все просто из-за того, что вовремя не посмотрели друг другу в глаза и не поговорили действительно. Посмотри в себя, если ты чего-то не понимаешь, неужели твоя девушка обязана читать твои мысли, в конце концов? Ты же ее любишь, ты ее просто любишь, а не за то, что она хорошо готовит. У хорошо готовящей девушки как раз-таки будут такие сковородки, которые запросто не разобьешь, а только удара с третьего, прицельного такого, увесистого. Тут тоже рисковать опасно. Треба зважено підходити до вибору партнера, так? Ну да, а если учесть, что наши девушки украинские темпераментные... Сразу вспоминается анекдот, когда у меня руки в боки, мне все равно, как у тебя одета тюбетейка. Вот. У всех разный подход к жизни, у всех разный темперамент. Наверное, надо просто слушать друг друга и любить друг друга. Это и есть самое главное. И действительно, почаще оглядываться на себя. Вот здесь я более чем согласен.
Ну і, напевно, повинна робити це обидві людини, так? Тому що якщо хтось тільки один буде робити, йти на зустріч, там, пробачати і намагатися докладати якихось зусиль, то нічого не вийде. Має бути якась гармонія, взаєморозуміння. Чи правильно я вас зрозуміла, вашу позицію? Ну, наверное, да. Так, Руслан? Однозначно, тому що якщо давня китайська мудрість каже, якщо хлопок однією рукою, це тишина. Через це, якщо ви хочете хлопнути в долоні, то вас має бути двоє, як мінімум. Через це, ну, спробуйте зрозуміти, що ви робите крок на зустріч, і інша людина вам робить крок на зустріч. Це, по-перше, приведе до порозуміння, а по-друге, дасть можливість все-таки розкрити всі ваші таланти, всі ваші можливості. Бо коли... Правда? Будемо аплодувати житті. Так, і причому ви будете разом аплодувати життю, тому що чоловіча рука і жіноча рука, вона якраз приводить до гармонії, а не тільки від рук, ще й народжуються діти. А діти – це будуть ваші квіти життя, які будуть вас, ну, да, радувати і надихати. Бо жінка освячується народженням дітей, а чоловік – вихованням достойного покоління. Тим не менше, наше время заканчивается, к сожалению. Вот. Я еще раз хочу напомнить, кто здесь вам рассказывал все, не все, но часть. Это я, Олег Иванов. Это еще у нас кто? Юлія Гончар, місто Черкаси, Національна спілка письменників України, та Руслан Синельников, місто Київ, Молодіжний ресурсний центр і філософ. І ще багато сил. Аплодируємо житті, дами і господа. Дуже дякую. Кохайтеся. Всім всього доброго. До побачення. До побачення. Все? А, все. Мы не в эфире, да? Нет. Замечательно. Дальше мы с вами просто уже пишемся на YouTube, собственно говоря. Из телевизионного эфира мы вышли. Вот мне здесь помахали руками, покивали, пока это самое. Вот. Ой, ну, я знаю, что Руслан поспешает, да? Ну, ой, мене є десь я не почула, бо в мене випадає весь час звук. Руслан, да. Я очень сильно извиняюсь, но у меня есть такое прозвище «Глухарь». Если я начал таковать, ага, меня надо перебивать. Это меня как бы здесь Сергей бросил под танк в середине эфира немножко. Вот я, собственно говоря, и включился. Тем не менее, самое главное, что я хотел сказать. Очень приятно было с вами пообщаться, если спасибо, честно. Спасибо. Именно действительно приятно. Юлия, угу, вы бесподобны. Интересно. А насчет любви, я просто еще и вот сейчас, когда говорили о стихах, когда мы говорили о стихах, мне пришла в голову такая интересная мысль. Обратите внимание, ведь у большинства поэтов, действительно тех, кого мы считаем классиками, то есть... Я не имею в виду, как, советских классиков, всяких там идеологических, искусственно раскручиваемых, а тех, кого читают, тех, чьи книги в библиотеках самые затертые. Вот. У них ведь самый сильный блок – это действительно любовная лирика. Даже если вспомнить Маяковского, несмотря на все его эксперименты со словом, несмотря на все его такие... идейные, идеологические, ну, простите меня, «Шагане, ты моя Шагане» — это такая вещь, которой у него нету, по-моему, ничего даже близкого к этому. Просто вот так как-то всплыло по ассоциациям. Угу. Ні, класно. Я дякую, що ви приєдналися дуже в тему. Правда. От, і Руслан, я сподіваюся, що тобі сподобалося, де там Руслан. А, то можна говорити про якісь такі філософські штуки. Ви розумієте, просто нам треба ставити якісь, ну, приблизні, ну, скажімо, чи то тези навколо якихось. Ну так, можна прописувати сценарій такий хоч би орієнтовний, та, про що поговорити. Щоб ми приблизно орієнтувалися, до чого ми йдемо, і тут тема любові, вона безкінечна, і ми можемо її розвивати в будь-якому напрямку. Можна, я ж кажу, почати з себе, можна почати стосунки чоловіка з жінкою, можна говорити взагалі про те, що відбувається в суспільстві. Є таке поняття, синок, любов к родині. Да, да, да. І питання в тому, що, ну, дивіться, тут багато, якщо говорити, ну, те, чим я займаюся молоддю, да, що треба робити з молоддю буквально сьогодні?
Тому що ну, молоді ж ніхто серйозно не займається, і якщо не почати вихованням сьогодні, завтра в нас не буде, ну не то що любові, а завтра в нас буде ненависть в суспільстві. Тому що по великому рахунку ніхто молодь не виховує, не розказує ні що таке любов, ні взагалі що таке стосунки чоловіка і жінки, ні що таке взагалі біологічна потреба в любові, як вона реалізується. І в нас виходить, ну, якісь, скажімо так, неповнолітні дівчата, які тримають дітей на руках, у нас безвідповідальна сім'я, у нас кількість розлучень перевищує кількість весіль. І це все, ну, дуже серйозні питання, які виходять саме з нерозуміння і непорозуміння між людьми. Более чем согласен. Вот только сегодня наблюдал, я тоже занимаюсь детьми, подростками. У меня семиклассники поздравляли людей, скажем так, с Днем Святого Валентина. Ну, повод. Мы нашли повод для того, чтобы просто пройти, подарить улыбки. Я, когда дети действительно с невероятным восторгом, во-первых, все это делают, во-вторых, потом подходят и говорят, что мы хотим еще, когда видно по ним, что и... И когда они откровенно говорят, что даже не подозревали, что это будет так здорово, именно вот это вот сам процесс дарения радости, ведь что такое любовь на самом деле? Это дарение себя как радости. Да. Один из таких, из формулировок около, о чем говорили. Да. Если они этого не видят, если это для них настолько вновь, значит, они этого в своей жизни не видят. Значит, их этому нужно учить. А если их... А если их сейчас никто ничему не учит этому, то мы действительно получим то, о чем вы предупреждаете. То есть, по большому счету, мы выходим на то, что нам нужно как-то все-таки просветительский аспект дать в, ну, в наших программах, потому что получается так, если у нас в основном на телевидении сейчас одни развлечения, то люди думают, что жизнь – это развлечение. Но никто не хочет читать серьезно, самостоятельно, никто не хочет где-то там заниматься какой-то практиками самосовершенствования, никто не хочет общаться открыто, ну, как бы, мальчики с девочками. И получается, что мы потом натыкаемся на вот такое, ну, повальное невежество, которое потом приводит нас к плачевным результатам. А кто должен исправлять? Вроде бы все в сторонке. Власть вроде бы говорит, что, ну, вы же сами должны самоорганизоваться. Общественные организации говорят, у нас нет ресурсов, чтобы это сделать. Милиция говорит, ну вот мы разбираемся только по криминальным вопросам, а вот все, что остальное, нас не интересует. Кто еще? То есть кто будет в этом обществе давать людям возможность сначала понять, что нужно делать, а потом делать какие-то шаги правильно? Вот вопрос. Потому что, ну, по большому счету, мы подходим плотно к тому, что поколение тех людей, которые жили в системе каких-то идеологических ценностей, оно уходит уже на пенсию скоро. И новое поколение, которое вот сейчас пришло за 20 лет, это люди, которые ни разу не были ни в каких там, скажем так, вот системно организованных молодежных организациях, ну, тотального или не тотального там типа, да, те, которые, ну, не учили одни и те же, как бы, какие-то больше или меньше теоретические учебники, которые дают хоть какие-то азы познания, и все в основном возложено только на самостоятельный поиск. Даже учебник по биологии в 8 классе о размножении людей, он идет на самостоятельную работу. Угу. Поищите, детки, на соответствующих страничках в интернете. А, да. И скажите спасибо разработчикам. Да, молодежь изучает вопросы, самые серьезные жизненные вопросы о любви, она изучает кто как может. То есть мы все учились понемногу, чему-нибудь и как-нибудь. В результате и отношения любовные у нас происходят как-нибудь. А если, допустим, ну, в школе учат математику, которая потом в жизни пригодится, ну, очень в маленьком объеме, то почему в школе нету предмета о любви? Там, где это пригодится, ну, самым главным предметом жизни. Я не уверен, что это можно втиснуть в один предмет, хотя среду, конечно, среду создавать надо однозначно. Нужно создавать, даже не знаю, как это назвать, среду добра, чтобы человек понимал, что любовь – это не эгоизм в первую очередь. Сейчас ведь как относятся? В первую очередь потребительское отношение.
во вторую торговую. Ты мне, я тебе. Да. Да, тоже постоянно сталкиваюсь с этими вещами. Становится даже немного страшновато. Я себе, конечно, говорю постоянно, что это у меня возраст уже такой ворчать на молодежь. Но тем не менее. Вот. Тем не менее, наверное, это все будут вопросы до наступных эфиров, да? Да, потому что... Очень большая тема. Да, тема, да, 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 да. Глобальная, ну и она, мне кажется, самая важная в жизни. Потому ее не стоит там разрабатывать один день в году. Ей нужно заниматься постоянно. Правда, сегодня говорили, что о любви не нужно говорить, любовью нужно заниматься. И потому вопрос есть в том, что, ну, чтобы не заниматься, и заниматься правильно и эффективно, все-таки о ней нужно знать и намного больше, чем просто из там случайных отрывков текста, случайных каких-то разговоров, случайных людей, которые тебе что-то нашептали на ухо или там сказали, вот ты там что-то попробуй. Ну что ж, тогда давайте действительно попробуем спланировать этот вопрос, чтобы с привлечением совершенно разных людей сделать, например, несколько программ именно на эту тематику, то есть что такое любовь вообще в жизни и можно ли вообще научить людей любви, если то да, то как? Наверное, это действительно вопрос такой достаточно длинный, достаточно сложный, которым мы, пожалуй, обязательно займемся. Наверное, сейчас мы уже закончим нашу трансляцию в Ютубе, нашу такую беседу, и попробуем, собственно говоря, спланировать. А как же мы будем и что же мы будем делать дальше? Ну, дякую, Олеже, за те, що так приєдналися, активно долучилися. Спасибі велике. Да, пожалуйста. Мені дякую, Руслан, за те, що поділився своїми поглядами, своїми думками. Дуже приємно. Будемо працювати. Дякую. Всього доброго. На все добре. Дякую, до побачення. До зв'язку.